Я вже влади ходять. Я не стою в основі цих всіх процесів, щоб ви знали, щоб прекрасно зрозуміли. Треба понюхати порох, я понюхаю порох. І для мене це не є щось таким значно досягнутим. Чи може статися завтра чи післязавтра. Я надіюся, що сьогодні ночі все ж таки ми досягнемо тих мінських домовленостей, і воно припиниться це все. Ми надіємося всі. Я це все бачу, Петро Дмитрович, з такого боку, тому що, знаєте, я вам скажу, що вони також були поримати. Навчався я в Тирасполі, якраз в ті часи, коли формувалася ця Придністровська республіка. Хочу сказати, що я на власних очах бачив це вахханалію російських військ 14-ї армії, те, що робилося на території Молдови. Той самий сценарій, він запроваджений на сході зараз у нас. І враховуючи, я вам скажу зараз одну таку річ, таку деталь, враховуючи, що все ж таки я виграв мажоритарний округ 203, який рахується румуномовним у нас, да? Я використаю всі важелі впливу на румунський політику, на наші сусідні країни, для того, щоб доказати їм, що ми правильно робимо і максимально буду вимагати від них, щоб вони підтримали Україну. І це я сьогодні роблю. Ви знали. І буду робити. Моя присутність в Комітеті з європейської інтеграції фактично і до цього веде. Я надіюся, що на днях ми сформуємо цю групу міжпарламентських стосунків Україна-Румунія, Україна-Молдова, а наша присутність нам там має бути на сьогодні. Я дякую Богові, що в нашій сусідній країні президентом є Клаус Коханіс, тому що це людина, яка дійсно перезавантажила десь європейську країну, яка ще до останнього дня не розуміла деякі процеси, які відбуваються чи в Росії, чи в Україні. Ми на нашому боці, я радий цьому, і буду робити максимально від себе можливе для того, щоб оце все доказати їм, що ми праві, і щоб вони нас підтримували максимально. І на фронт вторгнення, що я буду, без питань, я допомагаю максимально долучаюся до цього процесу. Використовують всі можливості, ми допомагаємо, у нас є солідна команда наших волонтерів, ми робимо те, що ми можемо робити на сьогоднішній день. Надіюсь, моя присутність в парламенті і голосування, і напрацювання тих проєктів, законопроєктів потрібних державі, я думаю, там буду корисним і там. Але якщо скаже дійсно Батьківщина, що треба закривати Верховну Раду і йти на фронт, я піду. Ви мене наштовхнули знову.